Нацбанк завершує перехід на оновлений банкнотно-монетний ряд гривні. Це робиться задля захисту від підробок українських грошей, економії коштів для держави та зручності розрахунків. На оновлених купюрах удосконалять систему захисту від підробок. Водночас ці купюри своїм дизайном наслідують банкноти нового покоління гривні номіналом 20, 100, 500 та 1000 гривень. Таким чином Нацбанк завершить оптимізацію поточного номінального ряду. Ця оптимізація тривала із 2014 року. Головні дати 2020 року у цьому питанні. Перша – 25 лютого. В обіг ввели оновлені банкноти номіналом 200 гривень. Як повідомили в НБУ, за дизайном нова банкнота наслідує інші сучасні купюри. На ній збережені основні зображення купюри зразка 2007 року. На лицьовому боці – портрет Лесі Українки, а на зворотному боці – будівля в'їзної башти Луцького замку. Портрет Лесі Українки перемістили із правого боку у центр банкноти. Розмір нової банкноти не змінився – 75 на 148 мм. Матрів, як і її кольорова гамма. Друга дата – середина 2020 року. Тоді введуть в обіг монети номіналом 10 гривень. За даними НБУ, заміна банкнот номіналами 5 і 10 гривень на монети пояснюється тим, що це дозволить заощадити близько 1 мільярда гривень. Тривалість життя монет значно вища тривалості життя банкнот дрібних номіналів. Монети звертаються близько 20-25 років, а банкноти номіналами 5 і 10 гривень можуть звертатися незначний проміжок часу – у середньому 1-2 роки. Не варто забувати, що у 2019 році Національний банк України ввів в обіг нову банкноту номіналом 1000 гривень. Банкнота блакитного кольору на лицьовій стороні зображено портрет Володимира Вернадського, на іншій – будівля Національної академії наук України. Це вперше за 13 років із 2006 року, коли була введена банкнота вищого номіналу 500 гривень. Додаткові захисні елементи там теж присутні, оскільки вищий номінал вимагає вищого рівня захисту. Банкнота має флюоресцентний, інфрачервоний та магнітний захист. Випуск банкнот нового номіналу 1000 гривень та поступова заміна купюр до 10 гривень монетами – наслідок кількох хвиль потужної інфляції. Достатньо згадати період 2014-15 років. Тоді інфляція в річному вимірі сягала 60% річних. На думку Андрія Блінова, зміна банкнотно-монетного ряду – реакція на інфляцію, яка достатньо давно відбулася. Експерт додає, що у 2006 році в Україні було випущено найбільший донедавна номінал 500 гривень. Середня зарплата тоді була в 10 меншою, ніж зараз, відповідно і ціни. Потрібно розуміти, випуск банкнот більшого номіналу означає не інфляцію у майбутньому, а в минулому, зазначає Блінов. Зміна банкнот на монети робиться задля досягнення оптимального співвідношення між якістю та кількістю банкнот і монет в обігу, що відповідатиме сучасним потребам держави та економіки, а також світовому досвіду. Пояснюючи таке рішення, голова НБУ Яків Смолій розповідав, що у міжнародній практиці номінальні ряди мають у середньому 12 номіналів грошових знаків. Справа в тому, що ще нещодавно в обігу було аж 17 одиниць банкнот та монет. Це без купюри в 1000 гривень, яка стала 18-ю такою одиницею. Відповідно, це дуже довго. Ряд. Якщо подивитись, то у більшості країн зі стабільною фінансовою системою такий ряд складає 10, 12, 14 одиниць. У середньому довжина такого банкнотно-монетного ряду є 12 одиниць. НБУ поступово приводить відкоригований банкнотно-монетний ряд до такої довжини. Буде 6 банкнот, 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень. Відповідно, буде стільки ж монет. Це такі перспективи. Звичайно, не всі задоволені такими нововведеннями, проте краще думати не про те, купюрами чи монетами володіти. Переймаємося тим, щоб коштів завжди вистачало на потреби.